Доброго вечора. П'ятниця, 28 березня, 19:00. Час дивитися новини. Якими подіями позначився останній робочий день тижня в огляді наших репортерів прямо зараз. У Вінниці розпочали поточний ремонт доріг. Україна переходить на літній час. Майстер-клас патриківського розпису. Експериментальну творчість презентували у Вінниці. Курортно-санаторний відпочинок з користю та економією для сімейного бюджету. На початку до подій в Україні. Іще одну війну може нав'язати Україні Росія – газову. Про єврокомісара з питань енергетики листом повідомив вітчизняний міністр Юрій Продан. На його переконання, часу для організації постачання природного газу з країн ЄС в Україну залишилося дуже небагато. Повторення газової війни 2009-го цілком прогнозовано. Урядовець наголошує, в часи військового протистояння в Криму Москва може вдатися до відключення чи навіть повного припинення поставок газу у західному напрямку. Як вихід, Юрій Продан пропонує ЄС якнайшвидше продумати механізм постачання блакитного палива в Україну з території Євросоюзу, зокрема з Польщі, Угорщини та Словаччини. Для цього в наступні 2-3 дні створити цільову групу високого рівня для запобігання кризі. Явлення колишнього гаранта світові не відбулось. Напередодні СМІ майоріли повідомленнями, Віктор Янукович втретє виступить із заявою у Ростові-на-Дону. Не зрослось. Президент-втікач свої меседжі до народу виклав на папері і передав російському інформагентству «ІТАРТАС». З розповсюдженого масмедійниками документу випливає, Янукович і досі вважає себе президентом України. Все, що відбувається у ній з моменту його зникнення, називає державним переворотом. Принагідно радить кожному регіону провести референдум щодо свого статусу в складі держави. І на завершення просить партію регіонів викреслити його зі своїх лав та позбавити почесного звання. Проблеми в галузі машинобудування, будівельні. І неначе навмисне, саме сьогодні вінницьке студентство продемонструвало – воно за єдину Україну. На площі Європейській зібрались більше 100 хлопців та дівчат. Їм роздали жовті та блакитні листочки, на кожному меседж, суть якого – Україна неподільна. Потім усі гуртом заспівали гімн та вишикувались у формі українського кордону. Організувала флешмоб Вінницька молодіжна рада. Наша країна єдина, цілісна, незалежна, і ми, як молодь, ми хочемо жити в цій країні, бути незалежними, мати достатню заробітну плату, мати роботу, подорожувати і гарно відпочивати. В обласній міліції поповнення 145 юнаків та дівчат вступили сьогодні до її лав. Нещодавно вони відгуляли випуски у академіях і одразу до роботи. До правоохоронної родини новачків приймали урочисто. Знайомили із особовим складом підрозділів обласного управління, свої настанови дав і головний правоохоронець Вінниччини. Сьогодні ви отримуєте службове посвідчення вже як квиток у самостійність. Від ваших рішень дуже часто буде залежати доля людини. Дуже часто від вашого рішення люди, населення, громада і взагалі суспільство буде давати оцінку в цілому роботі правоохоронних органів. Буде формуватися ступінь довіри до правоохоронного органу. Захищати народ – це стояти на варті правопорядку. В даній ситуації, в такій непростій в країні, це, звичайно, по-перше, захищати народ. І як говориться у гаслі міліції, безпека народу – найвищий закон. Морально важко, бачите, який у нас розлад зараз в країні, але сподіваємося, що все наладиться, все буде добре. Новачкам буде на кого рівнятися, впевнені їхні досвідчені товариші. Днями вони розкрили резонансний злочин. Затримали двох вінничан, яких підозрюють у вбивстві 17-річної дівчини. Тиждень тому її знайшли на березі Південного Бугу, зв'язаною в господарській сумці. Про це повідомив начальник міліції області Олег Школьний.
Загиблу дівчину знайшли на березі Південного Бугу тиждень тому. Вбивці її зв'язали і заховали у господарській сумці. За попередніми висновками експертизи, померла дівчина від черепно-мозкової травми. Встановили безпосередніх учасників цього вбивства і встановили тих осіб, які надавали допомогу у приховуванні самого факту вбивства і допомагали вивозити тіло цієї дівчини туди, на берег Бугу, щоб його десь заховати ці сліди. Правоохоронці провели слідчий експеримент. Події того дня відтворив один з підозрюваних у скоєнні злочину. Він показав місце, де все сталося. 7.03 ви прийшли, в 4 часа ночі вона померла. Скільки з того часу, 8-го, близько 21-ї, 22-ї години, 20-ї, ви її викинули? Скільки за цей проміжок часу? Я викинув вже з 9-го ночі. З 8-го на 9-го, так. Затримані – непрацюючі вінничани. Обом трохи більше 30 років. Один зі злочинців вже був судимий за вбивство. Один з них судимий. Не проти були б, як ви кажете, покурити цю травку. Ну, я думаю, що якщо ми це доведемо у ході слідства, то я не виключаю того, що все-таки один із чинників цього вбивства – це вжиття було різнороду стимулюючих от таких речовин – травка і тому подібне. Вбита – мешканка Козятинського району. Їй було 17. Тиждень тому вона разом із матір'ю приїхала до Вінниці на ринок і пропала. Дівчина мала вади розвитку і дуже легко йшла на контакт з незнайомцями. До міліції рідні не звертались, шукали самотужки. Наразі ведеться слідство, з'ясовуються обставини та причини такої звірячої розправи. І про події господарські. Автошляхи в Вінниці активно ремонтують. Наразі наносять дорожню розмітку та вказівники. З цією роботою обіцяють впоратись до травня, а ось з поточним ремонтом доріг розібратися до Великодня. Вже після свят візьмуться за капітальний. Вадим Потатуєв розповість про плани більше. З самого ранку робота на вінницьких дорогах кипить. Шляховики оновлюють дорожню розмітку після зими. Працюють акуратно, але швидко. До кінця травня мають нанести вказівники майже на півсотні магістралей. Паралельно проводять їх поточний ремонт. Вже завершили його у центрі, тепер взялись за ями на автошляхах з найбільшим навантаженням. Процес проходить так, проходить фреза, вибирає ямки, видуваємо її, дивимося, де фреза все не забрала, піддовбуємо вручну. Потім після ще раз продуваємо, просмолюємо це все, кидаємо асфальт, укатуємо і так далі. Наскільки вистачає такого ремонту? Такого ремонту, ну вже показали, не перший рік робимо, то на років 2-3 вистачає. З міської казни на поточний ремонт доріг цьогоріч збираються витратити більше 5 мільйонів гривень. Цих грошей вистачить на підлатання майже 140 автошляхів. Кінцевий термін виконання робіт шляховикам визначили чітко – до Великодніх свят. По тому на них чекають більш серйозні завдання. По капітальному ремонту 9 вулиць нових, але в нас є 11 вулиць минулого року, які ми не закінчили в зв'язку з тим, що не працювало казначейство. Тому більше 30 мільйонів закладено на капітальний ремонт. По вулицям, в першу чергу, треба зробити те, що не закінчили. Територією Вінниці пролягає порядка 180 кілометрів автошляхів. 74 з них в останні роки вже привели до ладу. У планах на ремонтний сезон 2014 розширити 5 перехресть, як в центрі, так і у віддалених районах міста. Заасфальтувати 17 вулиць у приватному секторі. Там роботи організують за принципом співфінансування. Цьогоріч з бюджету додадуть понад 1 мільйон гривень. Вадим Хататуєв, Володимир Гіревенко, телеканал «Віта». І до приємного відпочинку. Допомогу на оздоровлення можуть отримати вінничани, якщо офіційно сплачують внески до фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Саме він сьогодні відає розподілом курортно-санаторних путівок. Тим, хто має право, фонд компенсує більшу частину їхньої вартості. Віка Кабак переглядає фото з минулорічного відпочинку в таборі. Путівку туди її батьки оформили через фонд соціального страхування. Мені про це розповіла подруга моя. Ми вирішили разом поїхати і гарно провести час. Я про це розповіла мамі, і вона протягом кількох днів вирішила всі питання, і ми вже з'їздили разом до табору.
Право на оформлення путівки і не лише дитячої мають батьки, які працюють офіційно, сплачують єдиний соціальний внесок. З нього і відраховують відсоток до фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Саме він розпоряджається курортно-санаторними путівками. Санаторні путівки сплачуються, ну, приблизно вартість путівки складає від 6 до 7 тисяч гривень. 80% сплачує фонд, 20% сплачує застрахована особа. Також в нас є путівки матері і дитини для застрахованих осіб, в яких є діти віком від 4 до 18 років. Така путівка, вартість такої путівки складає від 9 до 12 тисяч гривень. Фонд сплачує 90%, а 10% сплачує застрахована особа. Мама Вікторії вперше оплачувала відпочинок доньки частково. Зізнається, для дитини користі максимально і сімейний бюджет зекономили. Якщо, умовно кажучи, путівка коштувала близько 2000 гривень, то трохи більше половини вартості сплатила я, як застрахована особа, це десь 1200 гривень, а понад 800 – безпосередньо фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Алгоритм оформлення путівки не складний. Спершу необхідно звернутись до медичного закладу та отримати довідку на оздоровлення, в якому напрямку визначають лікарі. Видають таку форму 70, і тоді він тільки з цією формою 70 може звернутися до голови комісії по соціальному страхуванню з тимчасової втрати працездатності, яка в них знаходиться на підприємстві, для того, щоб йому виділили путівку на санаторне лікування. А потім вже голова комісії по соціальному страхуванню подає заявку, до якого санаторію, який профіль, на який квартал вони хочуть отримати таку путівку. Як профінансувати цьогорічний відпочинок доньки Ростислава Зарубінська вже не замислюється. Сьогодні їй залишилось лише підібрати потрібний табір. Одразу після того, як дитина приїхала з табору, вона мені одразу сказала, що знову хоче туди. Тому вже в цьому році ми на сімейній раді вирішили, що знову ж таки моя дитина поїде в табір і, можливо, я буду саме в такий спосіб оформлювати як застрахована особа. Минулоріч за сприяння фонду в санаторіях та на курортах побувало майже 3 тисячі вінничан, а в літніх таборах – понад 1500 дітей. Цьогоріч, сподіваються, охочих гарно відпочити побільшає. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Наступний блок новин творчий. Українське народне малярство у бібліотеці номер 13. Дерев'яні коники, скриньки, дощечки, прикрашені петриківським розписом. Вони – творіння вихованців бібліотечного гуртка для дітей з вадами слуху. Впродовж 2 місяців діти старанно вимальовували українські орнаменти. Сьогодні петриківський розпис надзвичайно популярний і не лише в Україні. Техніку майстринь з маленького села на Дніпропетровщині внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Чим приваблює петриківська розпис малечу, розпитувала Оксана Святенко. Мазок за мазком, зернятко за зернятком – так створюють петриківський малюнок гуртківці бібліотеки номер 13. Олександра навчається народній техніці майже 3 місяці. Сьогодні розписує свою дощечку. А я малюю композицію. Ну, тут намальована калина і 3 квітки. Називається квітки цибулька. Аби малюнок вдався, на робочу поверхню спочатку наносять ескіз. Зазвичай це роблять білою фарбою. На жовтому фоні просто розмальовано буде не гарно, тому що якби воно, якщо білим, то воно йде в 2 фони. Виходить двоколор, можна сказати. Навчає розпису завідувачка відділом обслуговування дітей Ніна Грицишина. Саме цю справу опанувала ще 10 років тому. Та лише цієї зими наважилась передавати майстерність. Для створення гуртка були необхідні спеціальні приладдя. Гроші на них жінка знайшла. Виграли грант на 3600 гривень і закупили всі необхідні речі для проведення майстер-класів у спеціальній школі для слабочуючих дітей. Я працювала 6-м класом. Дітки дуже хороші, зацікавлені. Спочатку були проблеми, але я вже звикла до них. І також допомагали викладачі. Вони жестами, в них мова жестами, допомагали нам спілкуватися. Також дітки і так розуміють, вони щитують з виразу обличчя. Сьогодні петриківці в бібліотечному гуртку навчається більше 10 слабослухих дітей. За кілька місяців вони вже готові демонструвати свої розписи. Найбільше малюнків нанесені на деревину. Це наша культура, наше
мистецтва, скажімо так. Я була дуже рада, якби моя дитина гралася такими би іграшками, а коли підросте, то навіть би і сама віддала на такі ці курси. Спочатку організатори планували влаштувати виставку-продаж, але маленькі художники заважали свої перші роботи залишити собі. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал «Віта». А в галереї «Інтершик» знайомили із сучасним мистецтвом – інсталяцією, графікою, колажем. І все це в поєднанні з музикою та танцями. Четвертий проєкт ревізії назвали «Terra Incognita». На незнаній землі побувала наша Ірина Дідух. Художник Єгор Лобузнов створив інсталяцію «Падіння». Піраміда символізує сучасну ієрархію в українському суспільстві і те, як вона поступово розпадається. Над роботою хлопець корпів понад 2 місяці. Кожну цеглину вирізав з пінопласту, обклеював папером та фарбував. Підвішена в повітрі, наче пір'їнка. Композиція насправді важить майже 60 кілограмів. Взагалі роботи мої, вони направлені на нічний простір, ось коли повсюди темно, тому вони краще дивляться, коли немає світла і підключене спеціальне світло, яке робить таку видимість, що ліски, на яку це все підвішено, його не видно. Не лишився осторонь революційних подій і 71-річний художник-абстракціоніст Олег Довбощук. Його картина двоязичіє – про найкраще та найгірше, що є в людині – язик. Саме він може і улестити, і нанести рану. Ще одна тематична картина митця – «Обійми агресії». Це якби сучасне те, що відбувається зараз на нашому світі. Ну, не можна казати, що я когось там звинувачую. Агресія присутня в кожній людині, в кожному суспільстві. Я в такому розумінні широкому, що не можна сказати, що от ця агресія тільки Росія. Не лише танець, а й його душу намагались показати вихованці студії сучасного танцю «Just Dance». Втілили це в етнічних мотивах співіснування людини та природи. У Вінниці вже вчетверте поєднують графіку, живопис, інсталяцію та музику в одному проєкті. Цьогорічний назвали «Ревізія Terra Incognita», що в перекладі «Незнана земля». Його організатором є Департамент культури міської ради. Переважна більшість учасників з Вінниці, але є й з Києва, Сум та Львова. Я всім бажаю, щоб ці роботи визивали протягом тижня лише позитивні емоції. І насолоди вам сучасним мистецтвом, і хай Вінниця на цей тиждень перетвориться, скажімо, в європейську столицю сучасного мистецтва. Побачити експериментальне мистецтво можна в галереї «Інтершик». 3 квітня останній акорд у ньому створить столичний гурт авторського джазу. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Україна переходить на літній час. У ніч з 29 на 30 березня о 3 секунді на першу за київським часом стрілки годинників в країні переведуть на годину вперед. Практика зміни зимового та літнього відліку існує з 1981 року. Коли її запроваджували, сподівалися на суттєву економію електроенергії, але експерти підрахували – в середньому. Держави зашкоджують лише 7% від звичного споживання. В порівнянні з незручностями ефект не суттєвий. Та ще й медики додають – збій внутрішніх годинників шкодить здоров'ю людей. Тетяна Орлова дослідила, як реагують на зміну часу люди і чотирилапі. Аби перевести наручний годинник на літній час, достатньо кількох секунд. А от змістити стрілку вперед на головному годиннику міста не так-то просто. Його механізм – це набір шестерень, пружин та коліщат. Цією механікою вже кілька років, як керує комп'ютер. Тому просто перевести стрілки годинника не вийде. Їх доведеться прискорювати. Якщо там звичайний облік там, за одну хвилину у нього починається одна хвилина, то коли він переводиться годинник, старий годинник у вас люка наперед, там він йде, будемо так казати, трошки швидше, пришвидшується. Там, наприклад, за одну хвилину він відраховує 5 і таким чином нас доганяє той час, який мав бути. Чи навпаки, приторможується. Спеціальна комп'ютерна програма 2 рази на рік змінює час на 4 циферблатах одночасно. Для непередбачуваних випадків – своя система. Для цього є у нас спеціальний прилад, є у нас тут дві кнопочки зі знаком мінус і знаком плюс, які дають можливості або добавити годину, тобто на годину вперед перевести, або і перевести на годину назад, в залежності від того, що потрібно зробити.
вперше літній час запровадили в Україні на початку минулого століття. Мотивували максимально ефективним використанням світлового дня. З того часу переведення годинників стає причиною збоїв у чітко налагоджених системах, до прикладу, залізничних перевезень. Поезда, которые отправляются с конечных станций, станции оборота состава, как правило, опаздывают на один час. Те поезда, которые отправляются уже после того, как стрелка перевелась, они идут в график. Запізнення на потяг – проблема, без якої важко уявити перехід на літній час. Але люди не встигають не лише на транспорт, а й на роботу, навчання та призначені зустрічі. Практично кожен може згадати подібний курйоз. Ну, один раз на екзамен спізнилася, тому що не перевела вчасно годинник, а так взагалі… Ну, я відмінниця була, тому обійшлося без жертв. Як обично, на роботу запізнююся, ми ж запізнюся, прийти під воротами постояти там, чи там під дверима. Таке буває всіх. Переведення годинників кожен переживає по-різному. Для повної адаптації до часових змін людині в середньому потрібно 3 тижні, кажуть медики. А от 4-лапим та крилатим придумані людьми умовності пояснити неможливо. Животные действительно предварительно перед этим, если знают, что будет, допустим, изменять временные показатели часов, то животные постепенно к этому приучают заблаговременно. Про доцільність переходу на літній час експерти сперечаються й досі. Погоджуються в одному – це шкодить здоров'ю. Переводити стрілки часомірів на годину вперед за останні кілька років відмовились 14 країн. Українські парламентарі намагались це зробити двічі. Марно. Тетяна Орлова, Олександр Малий, телеканал «Віта». Зекономити електроенергію можна буде і завтра, якщо о 20:30 на одну годину вимкнути світло в своїх квартирах та офісах. 29 березня так вчинять свідомі люди в усьому світі. В цей день традиційно відбувається екологічна акція «Година землі». Її запровадили 7 років тому в Австралії. Вінниця вже вшосте долучається до неї. Головна мета – привернути увагу до екопроблем планети, пов'язаних зі зміною клімату. Годинна відмова від електрики зменшує викиди вуглецю в атмосферу. Ось так. А попереду ж у нас вихідні. Проведіть їх з користю, наберіться сил та оптимізму на наступний тиждень. І у понеділок рівно о 19:00 вмикайте канал «Віта» і дивіться новини. У цій студії для вас працюватиме моя колега Ольга Сольвер. А вже за декілька хвилин у програмі «На часі» мова піде саме про годину Землі. Чи може лише одна година на рік врятувати нашу планету, розповість гість студії, професор кафедри географії педагогічного університету Анатолій Гудзевич. Тож приєднуйтесь до розмови. У суботу у Вінниці мінливо хмарно, вітер північний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Вночі температура повітря становитиме -1, +1, вдень +2, +7.